Грошей забагато не буває, якби добросовісно платники податків Мукачева не наповнювали казну, їх все одно мало. Чому все просто? Мукачеві монопольно розбазарюють народні гроші на чолі з господарем єдиного центру Віктором Балогою. Це, звісно, лише припущення, яке висловлюють глядачі нам у соцмережах. Але наступні факти нам підтвердили і фахові закарпатські будівельники. Ну, які факти своє виправдання надасть мерія? Ми чекаємо і обов'язково проінформуємо громадськість. Тож, приклад перший: як на реконструкції парку, точніше невеликого скверу, заробити 1,2 мільйона. Ми нічого не стверджуємо, однак наступна інформація спонукає замислитись, принаймні ретельно порахувати. Як то кажуть, благими намірами дорога вистелена зрозуміло куди. На вулиці Духновича в Мукачеві вже тривалий час іде реконструкція парку. Минулого року в жовтні тут розпочали ремонтні роботи по облагородженню території. В серпні місяці був проведений тендер. Тендер виграла компанія ТОВ КМЗ. Сума тендеру склала 5 мільйонів 193 тисячі гривень. І почали вони в жовтні виконувати ці роботи. Закінчення, згідно договору, закінчення робіт повинні бути здійснені до 30 червня 2019 року. Тобто залишилося ще 3 тижні. До цього часу, окрім вже виконаних робіт, тут має з'явитися ще низка оновлень. Там було, мало бути зроблено, що в цих тендерній документації, згідно цих робіт, це було викорчовування дерев, підготовка для доріжок самої території, вимощення доріжок із бруківки, вимощення парковки для автомобілів, встановлення лавочок, смітників, освітлення і проведення після цього вже озеленення території. Та якихось прискорень робіт, аби вкластися в терміни, на території парку непомітно. Більше того, окрім покинутих матеріалів та сміття, які свідчать про те, що роботи припинилися досить давно, тут більше нічого нема. Договір про встановлення термінів здачі в експлуатації явно буде з порушенням. Тож у таких випадках на фірму мали б чекати штрафи. У договорі чітко визначено, що 0,1% за кожен день прострочки здачі об'єкта в експлуатацію нараховується нашими чиновниками за невиконання цього договору. Ми маємо контролювати цей хід, тому що кожна копійка бюджету – це наші гроші, і ми повинні за наші гроші вести контроль і вимагати з наших керманичів нашого міста ефективного використання цих грошей. Чому не вклалися в терміни та припинили роботу, нам телефоном розповіла Марина Зігор, директор товариства з обмеженою відповідальністю КМЗ. В ході робіт виявилося так, що трошечки в нас зміни, необхідність додаткових робіт, і тому ми подали офіційне звернення на ім'я замовника з проханням переглянути, передивитися і технічну комісію вирішити додаткові роботи наші, які ми маємо виконати, щоб було все до ладу виконано, і перенести терміни виконання. А застарілі опори, вони там уже ніяким чином не вписувалися, і було так домовлено, що доречно їх демонтувати і встановити тому нові. Садово-паркові лавки, урни, в саду і на опорах електроосвітлення на парковці екомодулями, там нові будуть стовпи. Ну, це виявилося в процесі роботи, і ці деякі роботи не були включені в основний проєкт і в основний кошторис. Озвучила Марина Зігор і суму, яку вже встигли освоїти. Станом на 1 червня 2018 року освоєно 4 мільйони 200 тисяч гривень. Станом на червень освоїли майже 4 мільйони гривень, а зараз найцікавіше. Згідно договору, підрядник має облаштувати покриття тротуарною плиткою на пішохідних доріжках та тротуарах площею 3200 метрів квадратних. Влаштувати асфальтобетонне перекриття на проїздах, влаштувати стоянки на автомобілі, встановити 16 лавочок та стільки ж урн та 42 паркові світильники. Про виграний тендер підтвердили і на сайті міської ради, і на сайті Прозоро, тож простими розрахунками перевіряємо вартість та якість. Отже, насамперед, ціна тротуарної плитки від 135 гривень від закарпатських виробників до 230 кольорова за 1 квадратний метр. Однак таку ставлять у парку, ціна 130 гривень за квадратний метр. Беремо ще дорожчу, коштує від 235 до 260 гривень. Гранітна плитка – 300 гривень за 1 квадратний метр. Питаємо, за скільки часу вимостять. Підприємці кажуть, 100 квадратів беруться робити за 2 дні. За найвищими цінами – робота коштує від 120 до 150 гривень за 1 квадратний метр. За гранітну – найвища ціна за роботу – 10 доларів, тобто 260 гривень. Отже, беремо найдорожчу гранітну плитку. Вартість 300 гривень множимо на 3200 квадратних метрів, дорівнює 960 тисяч.
Беремо навіть найдорожчу роботу – 260 гривень за один квадратний метр, в сумі маємо 832 тисячі. Тож робота і плитка разом складають 1 792 тисячі. Нехай буде округлені суми 2 мільйони. Згідно проекту мають закупити 16 лавочок. Знаходимо інформацію про ціну лавок, яких, нагадаємо, наразі ще нема. Вартість від 1500 до 3000 гривень. Беремо ціни найдорожчих. 16 множимо на 3 тисячі, маємо 48 тисяч, нехай 50 тисяч гривень. Паркові фонарі коштують від 5 до 8 тисяч, беремо ціну по 10. 42 ліхтарі дорівнюють 420 тисяч. Тож рахуємо 2 мільйони плитка і робота, 50 тисяч лавки, 420 тисяч ліхтарі, виходить 2,5 мільйони. Нагадаємо, вартість закладена 5 мільйонів, майже 200 тисяч, і схоже, це ще не кінець. Зі слів директора, КМЗ вже використано близько 4 мільйонів, а роботи зроблені ледь наполовину. Така картина за тиждень до здачі об'єкта. Фінансовий аналітик, провівши незалежне оцінювання з вузькопрофільними спеціалістами, переконаний, що зроблена робота коштує значно дешевше, та й сума, представлена громадськості, інша. Провівши певний контроль з фахівцями-будівельниками, я можу засвідчити, що тут укладено плитку, дорожню плитку із бордюрами і забезпечено укладання цих матеріалів на площі біля 3,5 тисячі квадратних метрів. Якщо брати в цілому, скільки використано за цей період з вересня 2018 року і по сьогоднішній день, то це, згідно даних фінансового управління міськвиконкому, це біля 2,5 мільйонів. Нагадаємо, що сума, яку запланували на реконструкцію, 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Наразі там, крім поки викладеної плитки, і то не гранітної, відомих марок, нема нічого. Куди поділись, так би мовити, решта коштів? Мовливо, хтось завбачливо заощадив близько 2 мільйонів гривень, поки невідомо. Але цілком імовірно, що коштів, передбачених попередньо, не вистачить. Нагадаємо, мова про більш як 5 мільйонів гривень платників податків Мукачева, а це народні гроші. Є інформація, що хочуть переглядати бюджет для того, щоб скоректувати як дату, так і суму на цей об'єкт. Я думаю, це чергове свідчення того, що наші чиновники хочуть використати ці кошти для своїх власних нужд. Коли вже після коригування будуть продовжені роботи, поки невідомо. Нагадаю, що в першому проєкті здача об'єкта в експлуатації була 30 червня. Відеозйомку ми проводили на об'єкті на початку червня. Пройшло 3 тижні. Ми, сподіваючись, зважаючи на те, що остаточні терміни здачі підходять до завершення, навідались до парку по вулиці Духновича через 3 тижні, 21 червня. Тут нічого не змінилось. Роботи так і не відновилися. Єдиний, хто сьогодні працює в цьому парку – це пан Василь. Чоловік на камеру говорити не схотів та каже, що бригаду, яка тут працювала раніше, вже давно не бачив. Працює він у готельному комплексі біля парку і до будівельників стосунку немає. І на сам кінець нагадаємо, згідно укладених угод, як зазначають в управлінні міського господарства, договір було заключено з підрядною організацією товариства з обмеженою відповідальністю КМЗ на виконання робіт на загальну суму 5 мільйонів 193 тисячі гривень. Насправді ж ми бачимо, що завершення робіт ще дуже далеко. Телекомпанія «М-студія» подала запит до міського голови, в якому просить надати інформацію щодо термінів реконструкції угоди, що була заключена з підрядником, повідомити про терміни виконання та суму, яку підрядники освоїли станом на 1 червня 2019 року. Просимо надати інформацію щодо термінів реконструкції угоди, що була заключена з підрядником, повідомити про терміни виконання та суму, яку підрядники освоїли станом на 1 червня 2019 року. Сподіваємося, що редакція М-студії отримає відповідь на запит у передбачені законодавством терміни, а не чергові відписки та прохання відтермінувати нібито через збір інформації. Якщо міській владі нема чого приховувати, то інформацію ми отримуємо швидко. Якщо ж є що приховати, то ймовірно інформацію про реконструкцію всіляко відтерміновуватимуть. Чиновники міста просять ще 20 днів на збір інформації. Цитую, оскільки запит стосується надання великого обсягу інформації, потребує пошуку серед значної кількості даних та документів. Міськвиконкому продовжує строк розгляду до 20 робочих днів. Кінець цитати. Враховуючи кількість вихідних, цілком ймовірно, що відповідь ми отримуємо через місяць. Нагадаємо, міській владі ми готові всю інформацію, що стосується запитів М-студіо, отримати в електронному вигляді та розібратися з нею, аби працівникам міськвиконкому не доводилося витрачати час та зустрічати.
зусилля. Редакція М-студія сподівається, що приховувати від громади міста владі нема чого. Наразі ж Мукачеві триває реконструкція скверу по вулиці Олександра Духновича поблизу готелю «Інтурист». Тож, чи насправді все так прозоро в реконструкції парку, питання відкрите, чи може молода команда приймати такі рішення без, так би мовити, батьківської неправляючої руки, хто живе у Мукачеві, відповідь знає, ну і, звісно, грошей багато не буває. Ну і мукачевці знають зловживання над використанням грошей. В місті Мукачеві особисто займається та контролює Віктор Балога з єдиним центром. І якби мер не ставився до цих зловживань, видно, що робити нічого не може, а кошти потрібні, щоб привести по всіх округах своїх надійних людей, які дозволять йому контролювати зловживання по всій області. Час покаже, чим підтримують таку аферу мукачевці та Закарпатці. Ось такий лист прийшов на адресу нашого каналу, тож і ділимось з вами.